Той добрий вечір, коли Бог дозволив вам і нам мати такий спокійний час і бути в цій школі найкращій в світі, ми скажемо слава Ісусу за це! Найкраща школа, там, де збираються вірючі люди, і де проповідується вічне, живе Євангеліє. Добра новина. Ніхто до кінця не досягнув глибини тої чудової, доброї новини. Ми частково розуміємо, частково проповідуємо, доносимо, але чим більше вникаємо Боже Слово, над нашим серцем починає працювати Божий Дух, Божа благодать. Хотілося б, щоб в той вечір був для нас збудовуючим, щоб ми звідси пішли більш веселіші, як прийшли, більш укріплені в вірі, як ми прийшли, і сілені, тому, що Ісус навіки той самий. І для нього немає абсолютно проблем помогти тому, Хто має у ньому потребу? Відомий текст з Іванелі, який проповідується по всіх куточках землі. І ми знаємо цей текст, але ми над ним ще раз подумаємо і візьмемо собі до серця. П'ятнадцятий розгляд Івана Луки. У цьому розділі є три притчі. Про загублену овечку, яку шукав пастух і знайшов. І дуже була велика радість. Друга притча про жінку, яка загубила одну драхму, шукала і знайшла. Результат велика радість. Аж сусідку сусідів кликала. Ну і третє, відомо вас. Притча про доброго батька, ну і блудного сина. Я всю притчу не буду читати, але тільки уривок, 14 й вірш. Ви знаєте, він покинув батька. 15-й род, 14-й вірш. А як він усе прожив, настав час, настав голод великий у тім краї, і він став. Бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поле свої поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунок свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто їм не давав йому. Тоді він спам'ятався і сказав, скільки в домі. Батька мого надміти мають хліба, аж надмір, а я оту з голоду гину. Устану і піду я до батька свого і скажу йому, прогрішився я, Отче, против неба та супротив тебе. Я недостойний вже зватись сином твоїм, прийми ж мене як одного з своїх наймитів. І вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів і переповнився жалем. І побіг він, і кинувся на шию йому, і почав цілувати його. І озвався до нього той син. Прогрішився я, Отче, проти неба та супротив тебе, недостойний вже звати сином Твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайну одежу найкращу. Його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть. Будемо їсти і радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся, і почали веселитись вони. Ця притча звучить на багатьох мовах світу. І приносить зцілення багатьом багатьом блудним синам і дочкам. Ми цю притчу знаємо на пам'ять. Але хотілося б той вечір підкреслити, який добрий є в нас батько. У Біблії так багато зроблено наголос. Таке слово є, щоб ми пізнавали Його. Щоб ми пізнавали того, кого ми віруємо. Бог хоче, щоб ми його пізнавали. Слово знання це набути якийсь рівень знань, а слово пізнання означає знання з досвідом. Можна знати, що Бог є, але не знати Його. Я вас бачу всіх, але я вас не знаю. Перший раз бачу. Білявих, чорнявих, кучерявих, молодих, середніх, і ще молодших. Щоб пізнати, треба жити. Треба спілкуватись. Я думав, чи говорити на цю тему, але коли брати заспівали, і друга пісня була про солодке общиніє. Ви ще по-російськи співаєте, так? Хай вас Бог благословить. А, солодке спілкування. Ви співали таку пісню? Бо хоче, щоб кожна людина відчула ту насолоду спілкування. І, власне, Бог відкрився Аврааму. Щоб Авраам, який послухався, і з нього пішов народ, який Господь хотів наблизити до себе, щоб ці люди пізнавали Бога через пізнання Бога. Нести світло і правду на всіх людей. От до нас з Росії орда прийшла темна. Мені їх жаль вам теж, правда? Це темна маса. Їх не просвітлили. Їх обманули і привели сюди на вірну смерть. І не тільки вірна смерть, ганьба на весь світ. Вони не пізнали істини. Євреї повірили, і Бог їх вивів пустелю для того, щоб з ними познайомитися ближче. Бо не штука казати Бог Авраама, Ісаака, Якова, Бог наших отцов. А ти особисто знаєш? ну батько знав. Ну то знав, а ти, сину, знаєш? Це різні вагові категорії. Правда? І Бог так хоче, щоб його пізнали, його характер, його серце, його волю, його бажання, щоб ми пізнавали. Коли люди просто релігійні, вони не пізнають. Вони за. Гіпсовані зацементовані, кропка. Починаєте релігійний фанатизм? Вони Не пізнали. І тут є в цій притчі другий синок. Оцей він фанатик. Він не знав жив з батьком, а батьківського серця не знав. Жив з батьком. І батьківського серця не знав. Тому Господь вивів ізраїльський народ, хотів наблизити до себе. Ну вони настільки внутрі, всередині були зіпсуті, настільки вони не хотіли мінятися всередині, не хотіли міняти свого способу. Вчора вони були раби. А тут вони вільні, і їм треба навчитися жити в свободі. Історики пишуть, коли почалося пробудження в Англії, хто з вас чув за Джона Веслі, ви знаєте, що сталося? Люди масово каялись, не верталися до Бога. І була одна проблема в шахтарів, там вугілля добували. І ці вагонетки тягнули воли чи осли, чи коні. Вагонетки тягнули. І ті тваринки привикли до матюків і тягнули. А тут покаялися, і коні нікого не слухають. Бо матюків немає. Це історія пише, бо ви повірили шахтарі і вже не матюкалися, і коні не їхали. Чому вони привикли до грязних слів коні? Євреї привикли до рабства 400 років. І тут раптом їх звільнили. Ви знаєте, як тяжко людям, які довгі роки сидять в тюрмі, і їх раптом випустили. Вони себе чують як не свої, вони не знають, як, як себе вести. Вони привикли до тюремної камери, вони привикли до тюремної спільноти, до відношення, як до засудженого, до зека. А тут раптом він ходить вільний, ніхто не кричить, ніхто з ним не свариться. І в нього мозги киплять. І він краще знову попасти в тюрму і віддихнути, ніж тут напруга. До чого я це веду? Господь є дуже добрий Бог. Він дуже добрий Бог. І маса людей в Україні його не знають. Привикли до рабства, привикли до, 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 і думають, що це є норма, що отак всі живуть. Всі крадуть, і я. Норма. Всі п'ють, і я норма. Всі блудять, і я норма. О той синок були два сини. Їм так було добре коло батька. Вони їм нічого не мали потреби, але їхня гріховна природа одного і другого спрацювала. Це є Притча про нас з вами, всіх 100%. Ми всі з вами належимо або до одної категорії, або до другої. Не хочеться бути в числі блудного сина, правда? Боронь Боже бути в числі другого сина. Правда? Це взагалі жах. Але ми не будемо сьогодні розглядувати. Поведінку сина і так далі, нам відомо, що він наробив, як він батька оскорбив, як він грубо повівся, як він знехтував, він наніс рану, він наніс біль батькові, він зневажив батька і так далі. Це прообраз, що всі ми, ви і я, ми оскорбили Бога. Ми всі зневажили його доброту, але Бог від того не змінився. Бог завжди є незмінний. Сини різні, але батько чудовий. Він любить і того, любить і того но він не може нав'язати свою любов і тому, і тому. Він хотів, щоб вони жили з ним і пізнавали. І один із них набув гіркий досвід. Блудний син покинув батьківський дім. Все, що там було, він зневажив. Він захотів жити так, як хоче. І сьогодні чимало особливо серед молоді, будь самим собою. Ну, ну будь самим собою. Тебе сатана так запляже, будеш орати, носом буде драпати. Бо в сатану ще ніхто не обманув. Свою силою чи свою мудрістю. І оцей хлопчина думав, заживу собі на повну катушку. Батько не буде мною командувати, вказівок не буде давати, я вийду з під його влади, буду жити вільний козак. Оце є поведінка кожного грішника. Чи він живе в Миколаєві, чи в Первомайську, чи в Львові, чи в Харкові. Ми не хочемо нікому підкоряти, ми хочемо самі в своє удовольствие пожити. Сатана збоку стоїть до ну ну ти вже на гачку. Ти не знаєш кінцівки. Що цікаво, батьківське серце, не зупиняв сина, ой, синочку, ой, не йди. Не сварився сином, не грозив синові. Такий наш Бог. І деколи не віруючи люди кажуть, а де Бог, а чому кажуть, там діточок бувають, там, там руйнують, а де то? А чого ви претензії Богу ставите? Хіба Бог бомби скидає на Україну? Ні. Хіба Гос... Бог убиває і насилує людей? Ні. Це люди двежі лукавим. Це люди, сповнені духом темряви, духом невір'я. Вони є раби гріха і роблять після прийдуть в гарне місце, роблять руїни і страшне. Сатана знає, що ти і я створений Богом для Бога, для Його слави і для нашої радості. Поздоровляю вас! Ми не випадкові люди на тій землі. Ми не випадковий продукт природи. Кожного із вас із нас. Бог має для тебе свій проєкт, свій план. Я переконаний на 100 відсотків, що Бог не хоче, щоб ти і я вмирав в гріхах не хоче. Бо так Бог полюбив світ, що віддав. Не гроші, не маєтки, а віддав найдорожче свого сина. Більшої любові немає. І якщо ми не реагуємо на ту любов, на батьківське серце, ми попадаємо. Дуже в тяжку ситуацію. Батько не змінився. Він сином не сварився. Він сина відпустив. Бог має повну владу тебе і мене зігнути, скрутити баранячий ріг. Має владу? Він цього не робить. Чому? Його природа така. То сатана любить ламати, крутити, насилувати, обманювати, дурити людей, вбивати, калічити. А, а природа, характер Бога є описаний у цій притчі. Батькові було жаль, що син де. Хіба Богові не жаль, що люди вбивають одне одного? Ісус плакав з Марією і з Мартою читали? Він не прийшов, знаєте, деякі бувають, я не про вас, віруючи, що те, що то є, такі моцні, такі святі. Ісус, маючи абсолютну власть, повторяю, абсолютну власть над всім і вся, плаче разом з Марією і з Мартою. Наш Бог є милосердний Бог. Він плаче нині з вдовами, з матерями, які ховають своїх молодих синочків. Він жаліє. Батько жалів сина, що син іде від нього, але не міг нічого вдіяти. Бо Божа природа ніколи не проявляти насилля над людиною. Насилля проявляє сатана і його слуги. Наші віруючі в Росії бояться сказати слово війна. Я розмовляв. Я не суджу і не засуджую, але підкреслюю, який є страх в людей перед системою, яка панує над 140 мільйонами людей. Страх, насильство. Вийшли на червону площу з чистим папірцем. Що сталося? Тут же підбігли хто? Силовики і скрутили. Система насильства це не Божа система. Амінь. Це ця система ви догадалися. Система диявола вкрасти, вбити і погубити. Так написано в Іван Івана. А я прийшов, заявив Божий син, на весь світ. Для Первомайська теж. Я прийшов, каже Ісус, щоб ви мали життя і мали з подостатком. І це життя з подостатком син проігнорував. Це про образ грішника, який хоче жити по-своєму. І Господь його попускає, ну, живи. Попробуй, іди. І часто люди самі собі псують життя коротке. Залізають в дебрі, всякі гріхи, всякі сіки сатанінські, що годі потім звідти вибратися. А сатана з боку стоїть і шепче. Угу, ти бачиш, який Бог добрий, а ти такий бідний. А ти бачиш, ти думаєш, що Бог такий добрий, а що в тебе сім'я розвалилася, а що в тебе жінка така чоловіка, діти, а, та, та, і так далі. Цілий арсенал вам тут же консультант. Збоку вам нашепче на вухо, звинувачуючи кого? Бога. А Бог абсолютно не винуватий. Бог має добре серце, на віки віків, хвала йому на вік. І наша роль розкривати це, говорити про це, щоб кожен найгірший грішник впавший, міг знати, що його чекає вдома, добрий батько. Незважаючи, як би не наробив діло, який би гріх їм не сотворив, як би не розтринькав, до якої би межі критично не дійшов, ця притча дає всім надію, встань, іди до батька, батько тебе прийме. Слава Ісусу, це не релігія, це є віра в єдиного живого Бога, який є любов. Цю притчу Ісус сказав, тому що йому докоряли релігійні люди, книжники і фарисеї. Ти чого з грішниками сидиш? Чого ж ваш вчитель з ними сидить, і, і, і п'є з митниками і грішниками? І в відповідь на цей закид Ісус сказав три притчі. Тими притчами Він розкриває серце Бога Отця. Він розкриває своє серце. Як добрий пастух, а Ісус є добрий пастор, правда? Шукай. Ви і я знайдені овечки. Слава Богу за то. І Він як знайшов овечку, він не бив і а чого ти туди лазиш, а чого ти туди пішла, а чого ти від стада відбилася і по голові, і по хвості. Так написано. Ні. Син, який зустрів батько, який зустрів сина, питав його, а де гроші ти дів? А вже нагулявся, а вже напився. Де твої друзі? Якби він так сина зустрів, скажіть, що би син робив, він би певний інфаркт получив і помер. Або навпаки, він би, напевно, став бомжом І, напевно, думав би, покінчити життя. Бо тупік. Нині багато людей є в тупіку, сатана заганяє, глухий кут. І кидає думку, тебе ніхто не любить, ти нікому не потрібний, ти нічого не вартуєш, ти є бездара і так далі. І кончай з таким життям. І люди слухають. Мені свідчили особисто люди, яким Лукавий шептав. Шановні мої, но у нашого батька є надмір хліба. У Батька є надмір хліба, дійшло до нього, а я вмираю тут. О, якби український народ зрозумів. О, якби первомайську люди зрозуміли, що у Бога батька є багато хліба. Хліб це символ достатку, хліб це символ благословенного життя. Хліб це символ благополуччя. Йде мова не про земний хліб, а про духовний хліб, який приносить мир, радість, задоволення, благословіння, блаженство, щастя і так далі. Наш Ісус є живим хлібом, і Він хоче, щоб до нього прийшли і споживали той хліб. Син не розраховував, що батько його прийме. Син розраховував максимум на що, що він його прийме як наймета. А найми що? Заробив? На. Не заробив нема. Найме це чужа наймана особа. Він на рівень. Сестра і брат, хто мене чує, Бог тебе не хоче бачити найметом, а сином. І дочкою. І про це говорить вся Євангелія. Я іноді дивуюся і кажу священникам, що ви обернулися, щось там собі бумкайте підніс. Та поверніться до людей. Скажіть, що вас любить Бог. Скажіть, що Ісус помер за вас. Навіщо ви кадилом махаєте, дим людям пускаєте? Деякі священники сердяться на мене, але так по-братськи. Ну, правда чи неправда? Де ви взяли? Де Ісус ходив з кадилом? Але нема слова, то буде дим. Нема істини, то буде мертва релігія. І ще й на старослав'янській мові. Є ж на небесі. От сатана хитрий. Навіть Божі речі він перекрутить. Навіть він залізе там є, аби вихолостити, оте живе. Спілкування і таку гарну спіть, як солодко в з ясні. О, як син розраховував на такі дрібні а, речі, а він опинився у батьківських обіймах. Ви чуєте мене? І тільки там, коли батько його обняв, син починає розуміти. Пізнавати батька, виявляючи мій батько добрий. А до того він знав ні. Тато має гроші, супер. Тато господар люкс, тато є достаток і так далі. Але що тато добрий, він не знав. І так є, що віруючі люди ходять в зібрання, не всі знають про доброту Божу. А пізнання Бога нас міняє. Сестричко і братка, якщо ти духовно не ростеш, це твоя проблема. Ти не спілкуєшся. Бо з ким поведешся, від того не берешся. Людина, яка має спільність з Богом, вона внутрі міняється. В неї думки міняються, поведінка міняється, бо вона спілкується на російській мові общення сладкої. Да, сестричка? Навіщо це общення, щоб змінити нас? Як ви думаєте, оце спілкування, коли тато його обняв, в душі сина сталася велика революція? Він, напевно, після того був настільки послушним, настільки він шанував батька, настільки він був вірний, я свій навіть не можу уявити. Від свинських корит смерть залядає в очі і раптом одежа нова, перстень на руку, батьківські обійми, весілля батько справляє. Всі радійте. за що радіти? Та ж прогуляв, пропив. Логіка людська не вкладається, а логіки не треба. Все заключається в серці батька. Ось такий наш Бог. Ось такий наш Ісус, який має серце добре, готовий тебе прийняти. І батько не казав до Нього, вже нагулявся. Батько ні грама не згадав за його гріхи, і тобі Бог не задає. Іди до батька. Не слухай лукавого, а визнай. цінність. я встану і піду і скажу. Ось що Бог чекає від тебе. Вставай. Все, що тебе мучає, там коробить тебе. Там, як то кажуть, змії може в'ються і так далі, і тобі, тьма тебе тисне. Вставай, іди до батька. Він тебе прийме, він тебе простить, він тебе переодіне, скине твої брудні одежі. Каже: скинь ти з нього і дайте йому нову одежу. І син війшов без заслуг, без жодних діл. Оце є. Образ Божої благодаті. Такий, як є. Йди до Бога, і Бог тебе прийме. Такий, як є. Він хоче обняти, щоб ми його пізнавали. І пізнання Бога робить людину справжнім християнином. Справжнім. Друзі, які прийшли до Йова. Ой, такі мудрі, такі грамоті, такі вчені. І давай йова по всіх падіжах чесати. Кожен філософію свою розвів. Лише тому, що вони не знали Батьків Божих, Божої цілі мети. І вони всі мимо, мимо. Своїми балачками, мудрими і так далі. Но йов стояв твердо і заявив на весь світ, я знаю, мій відкупитель живе. Я знаю. Нехай в цьому зібрані, кому ми є. Час, коли в нашій країні йде страшна війна, Бо хоче, щоб ти і я опинився в його обіймах. І знайшов спокій. І той спокій неси далі. І розкажи іншим, хто нині томиться, мучиться, хто розчарований, розбитий. Чому, для чого, зачем. Іди до Бога, все поймеш. Поки ми не є в обіймах батька, ми є дуже в небезпечному стані, не поможе нам світська мудрість життєвий досвід. Син, коли відчув, що тато обнімає і обнімає з любов'ю і його смердючого ще й цілує. Не сказав іди умойся, не сказав. Переодінься, я тоді тебе прийму. Як деколи ми думаємо, що треба йти до Бога, треба причаститися. Угу. І сповідатися. Угу. Так, так. Біблія так не вчить. Такий, як є, бо ім'я крові за нас пролито на крісті, во бо ім'я Божих призивань. Господь я прихожу к Тебе. Такий, як є, сліпий і бідний, собі не знаходячи добра, на раді закликів Господніх. Господь, я йду до тебе. Син опинився в батьківських обіймах. Синові, конечно, було соромно, але він дійшов до важливої мети у батька надмір хліба. А я гину. У Бога немає плану, щоб ти і я загинув в гріхах. Но щоб покаявся, увірував і жив. Такий наш Бог. Про нього ми нині проповідуємо, такий Господь Духом Святим сьогодні є між нами. І хто сьогодні може розбитий, хто може втомлений, хто може ранений, хто може взагалі на роздоріжжю, єдиний, що може тебе врятувати, стану і піду до свого батька. І ніколи, ніколи не програє той. Хто прийняв рішення іти, каже Біблія, шукайте і знайдете. Просіть і вам буде дано, так чи не так? Стукайте, і вам відкриють. Не будьте байдужі, сестри і брати. Не думайте, що все буде так, як сьогодні, завтра може день не настати. Кожен день має свою ціль, свою мету. І сьогоднішнє зібрання хай послужить для нас, багатьох. Під бадьоренням тим, що в нашого батька є надмір хліба. І не треба випрошувати. Коли ми приходимо з зібрання, я говорю по всій Україні, випрошують, віруючі люди благословення. Питання, якого хочете благословення? Що вам ще дати? Змінім тему нашої молитви. Я благаю вас. Те, що ми є тут, вже благословення. Те, що ти дитина Божа, вже благословіння. Те, що маєш Біблію в себе вдома, вже благословіння. А є кусок хліба, вже благословіння. Стакан води вже благословіння. Бачиш, чуєш, розумієш вже благословіння. Слава Ісусу, що ти є власність Божа, це благословіння, якому немає меж. Бо ті, хто прийняли Його, дав їм владу. Ти маєш власть бути Божим дитям. Почне дякувати, почне ім'я Бога благословляти той блудний син, який вернувся додому. Він батька не просив. Вже. Він відчув, що батько добрий. Він батька не питав, питату, дайте мені їсти. Та то сам знає, що ти голодний. А що батько чекав від сина? Батько чекав самого сина що він був мертвий, а ожив. Небо радіє, коли кається грішник. Церква Первомайську, крепко моліться, щоб більше людей Первомайську покаялось і прийшли до Бога, до Батька і пізнали, який він добрий, який він добрий. І життя таких людей кардинально зміниться. Хто крам не буде більше красти, хто піячий, перестане пити, хто матюкався, буде говорити гарні слова. То жінку би більше руки не підійме. А жінка, яка любила сплетні, більше вже не буде казати, правда, сестре? Зі мною. Хай вас Бог благословить. І він, напевно, після прийняття батька, він був дуже і дуже вдячний татові. Тато ще не подивився, син вже біги робив. Йому відкрилося. Він пізнав свого батька, якого він не знав. Жив з ним, їв з ним, спали вдома, працювали разом, але не знали. І так боюсь, щоб так не було з нами. Зібрання ходимо, співаємо, молимося, причащаємося, а Бога знаємо. Я вірю, що ви знаєте. Щоб могли сказати, а коли ми його знаємо. То ми хочемо йому що дякувати, прославляти, дякуйте Господу, добрий, бо він. І навіки Його милосердя. Нехай ця молитва той самий, те саме слово, та притча, яку ми чули. Вона є невмируща. Її дві тисячі років. Вона приносить багатьом багатьом мільйонам людей благословіння. Хай вона принесе і нам у той вечір, у нашого батька. Надмір хліба. Але треба встати і йти до батька. Батько не буде за тобою бігати і нести кусок хліба, а ти плюєшся і не хочеш, бо він віддітельний, не свіжий. Встану і піду. Глибоке усвідомлення, що я без батька помру. Глибоке усвідомлення без батька мені смерть, катастрофа, кінець, позор, ганьба. А батько хоче, щоб ти і я жив. Не тільки жив, але й радів, що дихаєш вільно. Чули про того старенького, 90-річного чоловіка В минулому році преса писала, його вдарив ковід, і йому дали штучний апарат дихати. Чули, так? Да? А потім сказали, скільки то коштує, і старенький заплакав. А лікарка, не плачте, то воно буде. Він каже, я не плачу, що гроші треба давати. А мене є. Ну я зрозумів, що я ціле життя дихав безкоштовно і не дякував Богові. За то я плачу. Є за що дякувати Богові. І дякувати Богу, що ти живий, і я, за те, що ти бачиш, чуєш і що тебе любить Небесний Отець. Не віриш, подивися на Голгофу, Там його улюблений син, через якого створений видиме і невидиме. Ми своїми гріхами пробили його руки і ноги і дорогоцінна кров, яка з нього стікала, не кличе про пімсту, а кличе про помилування. Твоє і моє жертва заплачена, ціна за твою душу дана, щоб ти і я не був рабом гріха, гріхом сатани, рабом своїх прихотів, страстей, амбіцій, а щоб ти був повноцінним сином і дочкою Бога Живого. Хай вас Бог благословить Ісусу слава! Ласше. Хай Він буде возвеличений твому серці. Не забувайте, номер один наш батько найкращий. Наш батько не міняється. Що би не було, які б не було на світі катаклізми, наш Бог незмінний, Він добрий, благий і милосердний, але Він є справедливий, Суддя. Коли люди все це гнорують, коли люди все це відкинуть, коли люди відкинуть жертву Христову, відкинуть слово і виберуть цей шлях, гріха і неправди, Бог, Батько. Стане суд'є. Так говорить Біблія. Він скине себе мантію, Спасителя, а одіне мантію суддію. І Біблія каже, і зберуться перед ним всі народи. Чули Євангеліє, чули? Чому так не жили? Чому не вірували? Бог від людей вимагає дуже мало. Повір, що Ісус є Спаситель Твій. Повір, що Він помер за твої гріхи. І оця віра спасає, міняє і догаджає Богові. Хай Господь вас всіх укріпить і зміцнить, а йому доброму, милосердному, завжди готовому прийняти. Хай буде слава, подяка і честь Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.